Оголошується вступна та резолютивна частина ухвали іменем України 17 грудня 2013 року Одеський апеляційний адміністративний суд у складі колегії головуючого судді Скрипченка, судді Золотнікова Осіпова, секретаря судового засідання Сівєлькіної, резервши відкритого судового засідання в місті Одесі, апеляційну скаргу товариство з обмеженою відповідальністю телекомпанія АТВ при Одеській національній академії зв'язку імені Попова на постанову Одеського окружного адміністративного суду від 13 листопада 2013 року у справі за адміністративним позовом товариства з обмеженою відповідальністю телекомпанія АТВ при Одеській національній академії зв'язку імені Попова до Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення про визнання протиправним та скасування рішення та за адміністративним позовом Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення до товариства з обмеженою відповідальністю телекомпанія АТВ при Одеській національній академії зв'язку імені Попова про анулювання ліцензії на мовлення, керуючи статтями 184, 195, 196, 208, 200, 205, 206, 254 КАС України, апеляційний суд ухвалив апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю телекомпанія АТВ при Одеській національній академії зв'язку імені Попова залишити без задоволення. Постанову Одеського окружного адміністративного суду 13 листопада 2013 року залишити без змін. Ухвала апеляційного суду набирає законної сили з моменту її проголошення, вона може бути оскаржена в касаційному порядку безпосередньо до Вищого адміністративного суду України протягом 20 днів з дня складання ухвали апеляційного суду в повному обсязі. Повний текст рішення буде викладений протягом 5 днів з дня закінчення розгляду справи. Головуючий, судді, підписи. Зрозуміло рішення, тепер таке оскарження. Судове засідання оголошується закритим. До побачення. Назад! Назад!